сьогодні наша програма, вона пропонує усім нам і всім людям України осягнути, що без духовності неможливо ніякі зміни провести в нашій країні. І тому я думаю, що сьогодні це презентація і запрошення всіх людей України до нової парадигми розвитку на основі духовності. І я, як і, можливо, мільйони людей, і, можливо, як багато хто з вас, розумію, що ніякі зміни в державі неможливі, якщо вони не під благословенням Господа Бога. І я думаю, що кожен з вас розуміє, що сьогодні та системна криза, яка є в нашій країні і у всьому світі, у всіх сферах життя. І тотальна екологічна катастрофа, яка сьогодні всім нам загрожує. Просто неможливо змінити це все без духовної парадигми, без моралі, без духовних якостей. Неможливо жити навіть за загальнолюдськими цінностями, тим більш за Божими законами, коли людина не духовна. Ми можемо багато разів декларувати різні ідеї, ми можемо створювати прекрасні закони, але за ними може жити тільки та людина, яка обрала для себе моральність і яка практично розуміє, що кожного дня, що таке духовність і моральність в повсякденному житті. Це кожного дня, коли раніше, можливо, людина звинувачувала, тепер вона, можливо, буде запрошувати до гідних справ. Коли раніше вона казала, я не маю можливості ніяких, а сьогодні вона їх знаходить, вона не здається, вона крок за кроком шукає однодумців, створює різні проекти. Мені здається, що це дуже така важлива, така гаряча точка в розвитку нашої держави, це розвиток кожної людини, це право кожної людини, це можливість, це гідність, це готовність прожити сьогоднішній день краще, ніж вчорашній. І в Біблії є такі досить гіркі слова, такі суворі. Там сказано, зариєш свій талант, прокляну хворобами і це буде українською мовою, ніщета. Навіть страшно казати такі слова, злидні, я все хочу не казати, тільки якісь позитивні слова. Є точка відсчету, в якій ми знаходимося. Це состояние нашого общества, кожного лично із нас, і точка, куди ми стремимося. Думаю, що мало у кого є взагалі розуміння, куди йдемо. Скоріше всього, просто каждый констатирует факт, как общество деградирует, как коллапсирует государственное устройство наше, вроде усиливая вертикаль, но снимая горизонтальные связи, связь человека отдельного с семьей, с родом, с сообществом и в целом с нацией, со страной, с подобными себе. А чего это происходит? Не мировой кризис виноват, он в головах. Не руководство нашей страны, оно правопреемники и продолжатели. Заложена модель мировоззрения определенная, которая приводит нас всех к ложным целям за счет ложных ценностей. Предыдущий оратор, Лиана Аркадьевна, она ведет в тренингах к духовности. Вот одна из составляющих, одна из самых главных жизненных ценностей. И если подобная ценность будет ориентиром в человеке, то он будет к духовности по Божьим правилам, законам, по правилам морали, по правилам сообщества, по правилам гармоничной жизни с природой, с Богом, с обществом. Как-то выстраивать свою жизненную программу. Я имею честь представлять Собор Православных Сил. Это организации, которые на договорной основе имеют некую цель, некую миссию. Миссию, которая не согласуется с нынешними установками в обществе. То есть у нас
людей называют человеческим ресурсом. Это установка от либеральной демократии, от капиталистической экономики, где человек уже не ценность, он просто ресурс.